Сотні непальців були завербовані російськими військовими для участі у війні проти України. Про це заявляють урядові посадовці Непалу. Росіяни за службу обіцяють високу зарплату та громадянство. У наступному репортажі з Катманду непальська сім'я розповідає «Голосу Америки» про те, як їхній син приєднався до російської армії як найманець. Із цього села у передгір'ї Гімалаїв в окопи на українському Донбасі. Ганга Дхакал Сідхарт каже, її син поїхав в Росію влітку минулого року. Мав вступити до університету. Втім, за її словами, як тільки хлопець прибув в Росію, брокер, який йому допомагав, вкрав всі гроші і зник. 23-річний чоловік лишився просто неба за тисячі кілометрів від дому. Жінка каже, коли останній раз розмовляла із сином, він сказав, що голодний, немає де зупинитися та не знає, що робити. Пройшло декілька місяців, і вже в грудні в інтернеті з'явилося відео її сина, захопленого українськими воїнами. Як виявилося, хлопець воював на боці Росії в Україні. Мамо, тато, я тут. Все добре. Я не знаю, що буде зі мною в майбутньому. В Україні багато непальців. Я сподіваюся, що уряд Непалу почує цю новину і якомога швидше надійшли допомогу. Ганга не знає, як врятувати свого сина. Вже пройшло 4 чи 5 місяців. Я не знаю, що сталося з моїм сином. Я нічого не знаю. Будь ласка, врятуй мене якнайшвидше. Попроси допомоги в усіх, кого знаєш, мамо. Це те, що я почула від нього на відео. Представники уряду Непалу стверджують, що сотні їхніх громадян були завербовані Росією як найманці та відправлені на фронт в Україну. Тепер просять уряд Росії повернути їх додому разом із тілами убитих непальців, щоб їх поховати. Непал неформально вважається глобальною точкою торгівлі людьми. Бідних непальців, порівняно із своїми регіональними сусідами, такими як Росія, Китай та Індія, приваблюють високі зарплати, і вони наважуються на нелегальну міграцію. Більшість працює на низькокваліфікованих роботах. Втім, тепер із війною в Україні за гроші беруть до рук зброю. Бікрам Мала нещодавно приїхав зі служби в російській армії в Україні. Він каже, що хоче повернутися, адже йому потрібні гроші, щоб утримувати сім'ю. Ніхто не стрибає у вогонь, якщо його не змушують. Це все через гроші. В Непалі нічого немає. Багато непальців безробітні. Тож краще там померти, ніж тут з голоду. Бікрам розповідає, заплатив брокеру 4 тисячі доларів, щоб той допоміг йому вступити до російської армії. Втім, зарплата, яку йому платили, знаходиться на рахунку в російському банку, до якого в нього немає доступу в Непалі. Це ще одна з причин, чому він хоче повернутися назад. Ганга також каже, що її сім'я тепер в боргах, бо вони взяли кредит, відправляючи свого сина, як вони думали, на навчання в Росію. Юрій Мамон, «Голос Америки».